У Тернополі працюватимуть ремонтні бригади, які будуть виїжджати у нічний час, у вихідні та святкові дні на аварійні виклики, пов'язані з проблемами тепло-, водо- та електропостачання. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Потреба у створенні служби, яка б забезпечувала надійний захист мешканців від аварійних ситуацій, виникла уже давно. Сьогодні на завершенні комплектація аварійних бригад. Аварійна служба в місті Тернополі до цього часу вона була десь розірвана між різними підприємствами. Зараз ми пробуємо це зробити, щоб людям не телефонувати по різним номерам телефонів і шукати, хто може приїхати там в нічний час. Плануємо зараз робити дві зони фактично впливу, дві зони контролю аварійних служб, які візьмуть на себе таких найбільш потужні підприємства, які здійснюють утримання балансоутримувачі житлового фонду. Тому питання це буде знову-таки професійно і якісно реагування і швидкого реагування, тому що аварійне в житлово-комунальне господарство – це, умовно кажучи, як і швидка чи пожежна в повсякденному житті, тому що треба дуже швидко, дуже якісно зреагувати, прибути і виконати, дуже швидко прийняти рішення, виконати оперативні роботи. Що стосується оплати за ліквідацію аварійних ситуацій, Владислав Стемковський наголосив. Окремо тарифу на це ми не формуємо, хоча в рахунках підприємств, вірніше, в їхніх балансах економічних, видатки на це не були передбачені. Тому поки це здійснюється силами самих підприємств, а на майбутнє будемо дивитися під час перегляду наступного тарифу, будемо коригувати для того, щоб ця діяльність не була збитковою. Наразі визначено два підприємства – ПП «Люкс» та ПП «Східний масив», які обслуговуватимуть аварійні виклики у вихідні та святкові дні, а також у нічний час. Створена на сьогоднішній день аварійна служба, тобто три бригади сформовані, які працюють фактично з 5-ї години до 8-ї ранку, святкові та вихідні дні. На базі підприємства є три зварщики, 6 сантехніків, водій і диспетчер. Підприємством закуплено, це приватним підприємством закуплено два автомобіля «Таврія», які готові виїжджати і працювати вночі. До суті ліквідації аварій входить ліквідація таких аварійних ситуацій, які стаються екстрено вночі, де ми можемо перекрити воду або встановити хомут, якщо в крайності є морози або будуть морози. Є зварювальник, який може виконати роботи зварочний. Тариф на сьогоднішній день біля 5 копійок з метр квадратного, який буде по договору укладатися з підприємствами, які укладуть на літній період. На зимовий період тариф буде інший. Планується обслуговувати на сьогоднішній день систему гарячого водопостачання, систему опалення – це вже в зимовий період, ну і з нарощенням, відповідно, електропостачання, а також в перспективі, мабуть, і холодна вода, і каналізація. ПП «Східний масив» обслуговуватиме центральну частину міста, Новий Світ, Березовицю, мікрорайони «Дружба» та «Східний». ПП «Люкс» виїжджатиме на виклики у мікрорайоні БАМу. До слова, аварійні ситуації на внутрібудинкових мережах виникають доволі таки часто. Служба працює в круглодобовому режимі. Ми приймаємо скарги мешканців, а роботу виконує та служба, якої це стосується, тобто аварійні там, водоканал, тепломережі чи міський РЕМ. Після промивки зараз виникли багато аварій на водопровідній мережі. На вулиці Чумацькій, Мазепи, на вулиці Коцюбинського теж зараз аварія, яку ліквідовує аварійний водоканал. Аварійні бригади готові до роботи. Отож, у разі виникнення надзвичайних ситуацій, аварійку можна викликати за номером 1580. Трохи згодом буде встановлено єдиний постійний номер, за яким прийматимуть виклики тернополян.